Атлантида – загублене місто чи величезна імперія? Таким саме, якими були славнозвісні атланти – прибульцями, розвиненою цивілізацією, надцивілізацією чи жадібними деградатами, які згубили те, що їм залишили у спадок. І в цьому відео про загублену Атлантиду ми наведемо ряд цікавих та достовірних фактів із офіційних історичних архівів та прадавніх, невідомих більшості, але на сьогоднішній день вже теж офіційних джерел. Тож ми не будемо нав'язувати вам свою думку про атлантів та Атлантиду, а просто наведемо про них основні та реальні факти, на основі яких ви самостійно зможете зробити висновки і отримати відповіді на озвучені вище питання. Вітаємо на Рельєф ТВ, дорогі дослідники таємниць. Рубрика наших досліджень продовжується, і сьогодні ми досліджуємо Атлантиду. Чи замислювалися ви, чому образ Атлантиди вже понад 2 тисячоліття не відпускає нашу уяву? Що як усе, що ми бачили в кіно, це лише крихітна частина правди про атлантів, їх походження та існування. Ми часто уявляємо Атлантиду як високорозвинену прадавню цивілізацію або одне фантастичне місто під куполом, яке вмить зникло на морському дні. Але офіційні першоджерела малюють зовсім іншу картину. Давньогрецький філософ та видатний епіграматист Платон, який народився в стародавніх Афінах приблизно в 428 році до нашої ери, описував Атлантиду не як окремий поліс, а як колосальну, розгалужену та високорозвинену імперію. Ви тільки уявіть, за його свідченнями, цей суверенний простір за масштабами перевищував тогочасну Лівію та Азію разом узяті. І тоді ви зрозумієте, що перед нами постає не одне місто чи столиця розвиненої цивілізації, а цілий потужний геополітичний конгломерат із сотнями міст, архіпелагами та колоніями на сусідніх материках. Розуміння цього масштабу перетворює міф на масштабне історичне дослідження, де Атлантида постає першою глобальною супердержавою давнини, чиї сліди ми, можливо, шукаємо зовсім не там. Тож давайте розберемось, де тут правда, і почнемо з початкового джерела. Яким насправді є Єгипет, а не Греція? Тому що саме в Єгипті, а не в Греції, народився початок історії про Атлантиду. Хоча більшість із нас вважає Атлантиду суто грецьким міфом, народженим у колисці європейської філософії Платона. Але насправді це не так. І все логічно і дуже просто, адже людство завжди заворожувала ідея існування якогось першоджерела, таємного знання, що пережило віки та катастрофи. Нам приємно вірити в те, що десь у світі існують хроніки, здатні заповнити білі плями нашої пам'яті. Але сам філософ Платон у своїй праці, яка, до речі, є офіційним джерелом про Атлантиду, прямо вказував, що ця історія має значно давніше східне коріння. Сюжет про розквіт і падіння імперії привіз відомий грецький законодавець Солон, який відвідав єгипетське місто Саїс. І тамтешні жерці-володарі найдавніших архівів зауважили, що еліни через постійні катаклізми втратили власну історичну пам'ять. Натомість у єгипетських храмах тисячоліттями зберігалися записи про прадавню війну з атлантами. Таким чином, перед нами постає не вигадка філософа Платона, а зафіксована єгиптянами хроніка, що робить Атлантиду об'єктом реального крос-культурного аналізу і повністю підтверджує вище сказаний висновок про початкове джерело історії Атлантиди. Наступне у блуді – вигадана омана про атлантів-інопланетян, яка так наполегливо намагається заселити Атлантиду прибульцями, магами та наділити її магічними кристалами сили. Хоча справжня відповідь криється в нашій психології. Людській уяві завжди хотілося бачити в далекому минулому щось надприродне, технологічну казку, яка випереджає свій час. Але що як реальність, без будь-якої фантастики, виявиться набагато цікавішою? Адже в оригінальних текстах атланти постають зовсім не космонавтами, а класичною, хоч і неймовірно розвиненою цивілізацією епохи бронзи та заліза. Науковий аналіз першоджерел свідчить, що їхня справжня велич полягала не в магії, а в бездоганній інженерії, монументальній архітектурі, передовій металургії та витонченій логістиці. Вони будували складні системи каналів і керували величезними флотами,
завдяки точному розрахунку, а не футуристичним технологіям. Усвідомлення цього робить Атлантиду не вигадкою, а звичайною вершиною прадавнього людського генія, який ми лише зараз починаємо по-справжньому розуміти. І першим свідченням того є загадковий матеріал оріхалк – одна з таємниць Атлантиди, яка приваблює нас найбільше. Можливо, тому що загадка втрачених матеріалів та технологій стародавнього світу, які ми не в змозі відтворити в наші часи, завжди зачаровували нас настільки сильно, як широковідомі історії, перекази та розповіді про небачені скарби стародавнього світу. Адже досить часто саме в них приховане прагнення людства відшукати щось унікальне, що здатне змінити наше уявлення про тогочасну мудрість, майстерність та можливості. Але правда про оріхалк набагато банальніша та простіша. Відповідно офіційним даним, оріхалк – це метал, який після золота вважався найціннішим в Атлантиді. Жителі Атлантиди добували оріхалк безпосередньо з надр острова, і за описом він виблискував справжнім вогняним світлом. Цим шляхетним металом атланти повністю покривали внутрішні стіни свого королівського Акрополя. З погляду сучасного матеріалознавства вчені досі ведуть дискусії щодо його природи, але найбільш обґрунтовані академічні гіпотези схиляються до того, що це міг бути особливий сорт самородної латуні, рідкісний природний сплав міді та золота або ж аурихальцит. Така металургійна унікальність підкреслює, що Атлантида володіла унікальною ресурсною базою, яка й виділяла її з-поміж інших цивілізацій давнини. Другим загальновідомим свідченням високого розвитку та геніальності архітектури Атлантиди є її вигляд та макроструктура, яка являла собою геніальну інженерну систему концентричних кіл, де сухопутні зони чергувалися з водними каналами навколо центральної цитаделі. У самому центрі розташовувався Акрополь діаметром близько 925 метрів. Його послідовно оточували водні та земляні кільця чітко вивіреної ширини – від 185 до 555 метрів кожне. Загальний діаметр цієї грандіозної кільцевої системи міста становив приблизно 5 кілометрів. З архітектурного погляду така радіально-кільцева забудова забезпечувала ідеальну логістику, автономність кожної зони та безпрецедентну оборонну здатність, що робило столицю атлантів вершиною тогочасного урбанізму. А щоб з'єднати столицю з відкритим морем, атланти прорубали величезний судноплавний канал від зовнішнього кільця Атлантиди. Його параметри вражають. Довжина від моря до Атлантиди сягала майже 10 кілометрів, ширина становила близько 100 метрів, а глибина – 30 метрів. З погляду гідроінженерії та морської логістики такі габарити були повністю виправдані, адже вони дозволяли найбільшим військовим і торговим кораблям того часу безперешкодно заходити безпосередньо у внутрішні гавані міста. Це забезпечувало Атлантиді статус неприступного та водночас відкритого для глобальної торгівлі суперпорту, аналогів якому світ тоді ще не знав. Але концентричні кола столиці Атлантиди, на які у своїх історіях роблять основний акцент адепти теорії прибульців, це лише маленька частина макроструктури Атлантиди. Тому що згідно історичних джерел за межами кільцевого міста простягалася гігантська прямокутна рівнина або так звана аграрна зона Атлантиди розміром 550 на 370 кілометрів, надійно захищена горами від холодних північних вітрів. Цю територію опорізував колосальний штучний рів завглибшки 30 метрів, який збирав гірську воду і тягнувся на неймовірні 1850 кілометрів. Сама ж долина була розділена каналами на 60 тисяч геометрично правильних квадратних ділянок. З погляду агроінженерії, ця бездоганна меліоративна система дозволяла збирати 2 врожаї на рік – взимку завдяки природним дощам, а влітку за допомогою продуманого штучного зрошення, що робило економічний фундамент Атлантиди непохитним, а також дозволяло прокормити мільйонну армію Атлантиди, про яку ми трохи пізніше розповімо в цьому відео, та мільйони інших жителів Атлантиди.
Ви тільки уявіть, як саме виглядала Атлантида, її столиця та аграрна зона з висоти пташиного польоту. Можливо, саме ці настільки досконалі в інженерії та геометрично ідеальні форми в плануванні Атлантиди, в яких на підсвідомому рівні відчувається прагнення до вищого порядку, і породили теорію про прибульців-інопланетян. Адже дивлячись на такі масштабні проекти, людство мимоволі шукає відповідь на питання – як без сучасних приладів та технологій можна було створити настільки досконалу структуру? Третім фактом домінування Атлантиди в тогочасному розвитку є перше в історії будівництво триколірних будівель. Атлантида мала унікальну візуальну естетику завдяки своїй геології. Місцеві будівничі видобували з підземних покладин 3 види каменю – чорну, білу та червону породу. Майстерно чергуючи ці кольорові блоки під час зведення величних палаців та концентричних оборонних стін, вони створювали дивовижні мозаїчні фасади. З погляду архітектурного аналізу така триколірна геометрія не лише милувала око, а й здалеку функціонувала як природний камуфляж або складний орнамент. Це свідчить про високий рівень урбаністичного планування та глибоке розуміння естетики, які випереджали свій час на тисячоліття. На той час Атлантида вражала своєю унікальною триколірною палітрою будівель, де білі, чорні та червоні кам'яні блоки утворювали на фасадах витончені мозаїки. Проте справжнім шедевром архітектурної колористики було металеве облицювання 3 головних мурів. Стіну зовнішнього кільця покривали міддю, що надавало їй червонувато-бронзового блиску, середній мур сяяв сріблясто-білим оловом, а серце цитаделі було повністю огорнуте оріхалком, який палав вогняними спалахами. З погляду сучасного матеріалознавства таке поетапне використання металів свідчить про високий рівень металургії та символічне кодування міського простору, де шлях до центру імперії супроводжувався дедалі яскравішим та ціннішим виблискуванням. У поєднанні з тим, що ціле місто могло функціонувати як гігантське, гармонійне художнє полотно, де кожен колір мав своє чітке призначення, простір Атлантиди був пов'язаний мережею 30-метрових мостів із вежами та унікальних підземних тунелів, якими кораблі проходили крізь суходіл із піднятими вітрилами. У самому серці височив Акрополь із головним храмом Посейдона завдовжки 185 метрів. Оздоблення цієї споруди вражає наукову уяву. Зовні вона була покрита сріблом і золотом, а всередині стеля зі слонової кістки, інкрустована оріхалком, та велетенська золота статуя Бога на колісниці. Навколо на земляних кільцях розміщувалися висічені у скелях верфі, гігантський круговий іподром завдовжки в кілька кілометрів та стратегічно розташовані казарми. З погляду урбаністики перед нами постає ідеально зонований мегаполіс, де сакральна архітектура, військова міць та логістика зливалися в досконалий затишний ансамбль. Ви тільки уявіть собі повсякденне життя всередині цієї грандіозної системи кіл та навколишнього простору Атлантиди, де кожна деталь була підпорядкована єдиному архітектурному задуму. У такій монументальності ми бачимо відображення високого інтелекту, внутрішньої сили та дисципліни її жителів. Це, у свою чергу, і могло стати першою причиною народження міфу про прибульців чи інопланетян. Тому що навіть у наші часи є верстви суспільства, для яких будівництво звичної для нас примітивної п'ятиповерхівки стає інтелектуально неможливим інженерно-технічним завданням. А що, якщо саме ці верстви населення і є нащадками тих самих атлантів, яким свого часу вдалося врятуватися від Великого потопу? Адже більшість із вас чули крилату фразу з роману «Ті, що залишилися», який написав американський письменник Джі Майкл Хопф. Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи народжують слабких людей. Слабкі люди створюють важкі часи. Хоча саму фразу вигадав сучасний письменник, у 2015-2016 роках її філософська суть насправді є дуже давньою. І є припущення, що Хопф сформулював цей лаконічний висновок під впливом історичних та соціологічних праць, які глибоко досліджують закономірності розвитку людських спільнот.
першоджерелом яких і є той самий вище згаданий нами видатний мислитель давньої Греції Платон, який ще у IV столітті до нашої ери у своєму трактаті «Держава» детально описував, як ідеальна держава, аристократія розуму, поступово вироджується. Він зазначав, що коли правителі та громадяни починають прагнути виключно багатства і комфорту, суспільство слабшає, неминуче опускається до олігархії, потім переходить до демократії, яку філософ вважав хаосом, і зрештою падає до жорстокої тиранії. Але перш ніж дійти до свого трагічного фіналу занепаду та деградації, ця давня цивілізація досягла піку своєї могутності, яка виражалася в абсолютній та безкомпромісній збройній силі. Гігантський військовий масштаб Атлантиди став уособленням її колосального впливу на тогочасний світ. Цифри, що дійшли до нас крізь тисячоліття, часто здаються перебільшенням, проте саме спадщина Атлантиди змушує дослідників знову і знову повертатися до вивчення прадавніх держав, розгадуючи ці історичні ребуси, адже за величними числами завжди ховаються реальні інженерні та стратегічні можливості будь-якої держави. Мобілізаційний потенціал лише однієї центральної частини Атлантиди, за свідченнями Платона, справді вражав уяву. Армія Верховного Царя цієї могутньої держави могла одночасно виставити 10 тисяч бойових колісниць, 24 тисячі коней із вершниками та флот із 1200 повністю укомплектованих трієр. Загальна чисельність війська, включаючи важку піхоту, лучників і метальників, перевищувала 1 мільйон воїнів. З точки зору військової демографії, такі масштаби армії Атлантиди вказують на колосальний людський ресурс і надскладну систему державного управління, яка дозволяла утримувати та забезпечувати таку неймовірну армаду. Гігантський військовий масштаб Атлантиди у нашій історії був четвертим фактом, що підтверджує домінування Атлантиди в тогочасному світі. Проте витоки такої колосальної сили завжди криються в самому корінні цивілізації. Будь-яка подібна наддержава прагне закріпити свій статус через сакральну історію власного створення. Тому назви та прадавні міфи про походження великих імперій незмінно приваблюють дослідників. У них приховане прагнення предків відшукати божественний порядок у хаосі минулого, пояснити появу дивовижного устрою та розкрити таємницю, чому безкраї океанські води мають саме таке ім'я. За легендою, велична Атлантида отримала свій устрій завдяки прямому втручанню вищих сил, які заклали духовний і політичний фундамент майбутньої імперії. Згідно з Платоном, під час розподілу землі богу морів Посейдону дістався великий острів, де він закохався у смертну дівчину Клейто і створив для її захисту перші концентричні кола. У них народилося 5 пар близнюків, між якими Бог розділив цей простір на 10 королівств. Верховну владу та центральний Акрополь отримав найстарший син Атлант, на честь якого була названа могутня Атлантида, а також безкраї водні простори навколо неї – Атлантичний океан. Решта братів, як от Гадір, чиє ім'я філологи досі пов'язують з іспанським містом Кадіс, керували іншими уділами. З погляду політичної антропології перед нами постає класична модель конфедерації, де священна родова ієрархія забезпечувала потужний баланс сил між 10 автономними регіонами Атлантиди. П'ятим цікавим фактом у нашій історії про Атлантиду є особливості управління та закони Атлантиди, які дозволяли тривалий час стримувати жадобу влади та зберігати внутрішню стабільність. Коли держава володіє мільйонною армією та колосальним багатством, утримання її від міжусобиць вимагає унікального суспільного договору. Нас незмінно заворожує те, як прадавні правителі використовували мову сакральних ритуалів, щоб скріпити геополітичні союзи надійніше за будь-які паперові трактати, підпорядковуючи особисті амбіції єдиній системі стримувань і противаг. Політично Атлантида була унікальною федеративною монархією, де кожен із 10 царів мав абсолютну владу в межах свого уділу. Проте їхні взаємини суворо підпорядковувалися законам Посейдона, які веліли спільно придушувати повстання, ніколи не воювати між собою, а фінальне слово у суперечках віддавати нащадкам Атланта. Кожні 5 чи 6 років царі збиралися у головному храмі,
де без зброї, лише з арканами, власноруч ловили священного бика і приносили його в жертву на стелі зоріхалку. З настанням ночі вони одягали темно-сині шати і в повній темряві чинили суд над самими собою, завдяки чому правова система Атлантиди гарантувала повну неупередженість, адже перед обличчям вищих законів усі правителі залишалися рівними, фіксуючи рішення на золотих табличках. Скоріш за все, саме ці особливості правління та неухильне дотримання вищевказаних законів і сприяли тому, що тривалий час історія розвитку Атлантиди була прикладом небаченого суспільного злету та внутрішнього балансу. Коли навколо держави накопичуються незліченні багатства, здатність суспільства залишатися мудрим та справедливим і визначає його життєздатність. Людство завжди шукало формулу омріяного золотого віку, епохи, де матеріальні блага не розбещують душу, а служать загальному благу. Нас незмінно заворожує цей період, адже велична Атлантида демонструє унікальний психологічний ідеал цивілізації, до якого ми несвідомо прагнемо й сьогодні. Протягом багатьох століть атланти жили у глибокій гармонії, поважаючи своє прадавнє коріння та закони, які берегли їхню єдність. Вони щиро вірили, що золото та розкіш є лише земним тягарем, який при відсутності взаєморозуміння, солідарності та розсудливості заважає справжній доброчесності. У цей тривалий період процвітання на території Атлантиди панували взаємна повага, дружба та поміркованість. Саме на цьому духовному та соціальному фундаменті, як свідчить історико-філософський аналіз, вони й змогли побудувати наймогутнішу державу тогочасного світу з її грандіозною інфраструктурою та непереможним флотом. Це доводить, що справжня сила імперії корінилася не в металах, а в єдності та внутрішній чистоті її громадян. То як при наявності всіх вище перелічених факторів Атлантида не продовжила свій розвиток і процвітання, і що саме, враховуючи вище сказане, врешті-решт зруйнувало могутню Атлантиду? Відповідь криється в тому, що навіть наймудріші цивілізації іноді стають на шлях саморуйнування та агресії. Протягом усієї історії людство спостерігає за тим, як великі імперії, досягнувши піку своєї могутності, раптом втрачають внутрішні орієнтири. Нас завжди турбує це питання, адже в занепаді прадавніх держав ми намагаємося відшукати застереження для нашого власного майбутнього, розуміючи, що жодні закони не здатні захистити суспільство, яке втратило свою духовну опору. З часом духовна основа атлантів почала слабшати, поступившись місцем звичайним людським вадам. Звикнувши до безмежних розкошей, правителі та громадяни стали жадібними, пихатими й одержимими жагою до абсолютного панування. Маючи у своєму розпорядженні колосальну армію, вони розпочали масштабну завойовницьку війну, і ця агресивна Атлантида стрімко підкорила Північну Африку аж до кордонів Єгипту та значну частину Європи до самої Італії. З погляду філософії історії, цей моральний злам перетворив колишню оборонну конфедерацію на експансивну тиранію, де прагнення підкорити весь світ стало початком кінця їхньої величної цивілізації. І доказом цього філософського передбачення є реальний факт, який показує, що жодна матеріальна чи військова перевага не здатна врятувати суспільство, яке втратило свою моральну чистоту. Велична Атлантида, засліплена власною могутністю, зіткнулася з силою зовсім іншого порядку. Чи замислювалися ви, що легенда про Атлантиду – це насправді розповідь не про неї, а про тих, хто зміг її зупинити? Людство завжди шукає у прадавніх сюжетах приклади неймовірної мужності, коли слабший перемагає сильнішого завдяки силі духу. Нас заворожує цей момент істини, адже він нагадує, що навіть перед обличчям тотальної загрози завжди залишається шанс на порятунок, якщо боротися до кінця. Мало хто знає, але в оригінальних текстах Платона ця історія слугувала повчальною патріотичною повістю. Коли непереможна армада атлантів рушила на завоювання Середземномор'я, єдиною державою, яка чинила відчайдушний опір, виявилися прадавні Афіни. Навіть коли перелякані союзники зрадили і залишили афінян наодинці з ворогом, вони самотужки вщент розбили колосальне військо загарбників.
З погляду філософського та політичного аналізу Платон створив цей епос як ідеалізований маніфест доброчесності. Праведні, хоч і скромні Афіни, перемагають технологічно просунуту, але морально здеградовану імперію, повертаючи свободу всьому тогочасному світові, в якому загарбницька Атлантида намагалася встановити свій тотальний контроль. Але поразка на полі бою стала лише початком кінця Атлантиди. Адже остаточну крапку в існуванні загарбників поставили самі сили природи, назавжди стерши їх з обличчя землі. Чому людський розум так гостро реагує на сюжети про раптову та безповоротну втрату цілих світів? Нас завжди тривожила крихкість цивілізації перед обличчям невідомого. Адже в таких катастрофах приховане нагадування про те, що ніщо на землі не є вічним. Дивлячись на безкрайній водний простір, ми мимоволі намагаємося зрозуміти, де закінчується божественний міф про покарання, на яке заслужила амбітна Атлантида, і починається реальна геологічна історія нашої планети. Адже за легендою про Атлантиду, верховний бог Зевс, побачивши моральний занепад атлантів, скликав раду богів, на якій діалог Платона обривається, залишаючи фінал відкритим. Але наслідком цього рішення стала миттєва глобальна катастрофа, якої зазнала Атлантида. Всього за одну жахливу добу вся військова сила прадавньої держави була поглинута грозовою землею, а сам острів назавжди занурився в морські глибини. З погляду океанографії та міфологічного аналізу опис смолистих, несудноплавних мілин, що залишилися на місці катастрофи, дивовижно нагадує наслідки масштабних цунамі або тектонічних зрушень, які назавжди закрили цей куточок світу для прадавніх мореплавців, перетворивши квітучу імперію на вічну таємницю. Ця грандіозна природна катастрофа Атлантиди залишила по собі безліч запитань, проте вона не змогла повністю стерти географічні маркери, які вказують на реальне розташування цієї затонулої цивілізації. Тож давайте розберемось, де саме на карті світу нам слід шукати ворота до втраченої імперії атлантів. І почнемо з прямих вказівок античних географів та конкретних географічних орієнтирів. Адже для цього у нас є точні географічні прив'язки в стародавніх текстах, які дають нам надію на те, що міфічний простір, де колись процвітала Атлантида, можна вирахувати за реальними координатами. Так як відповідно до них орієнтири, якими керувалися прадавні мореплавці, і сьогодні височіють на тих самих місцях, де їх застала історія. Античні географи залишили абсолютно прямі вказівки, завдяки яким загадкова Атлантида стає ближчою до сучасних дослідників. Страбон та Геродот чітко описували межу відомого на той час їм світу, зазначаючи, що за Геракловими стовпами починається безкрає Атлантичне море. Ці стовпи – не штучні колони, а дві величні скелі по обидва боки Гібралтарської протоки. Північним орієнтиром є знаменита Гібралтарська скеля, а південним – Африканська гора Джебель-Муса в Марокко. З погляду історичної географії, ці масивні природні об'єкти слугували справжніми воротами Середземномор'я у відкритий океан. Пропливаючи крізь них, античні мандрівники опинялися саме в тій акваторії, де, за свідченнями Платона, колись розгорталися масштабні події в історії прадавньої держави, назва якій Атлантида. Ці величні скелясті ворота не лише позначали фізичний кордон, але й відкривали сакральний простір, у якому міфологічний контекст розташування та реальна географія переплелися в єдину переконливу історію, в якій захоплює те, наскільки міцно людська пам'ять пов'язує великі географічні відкриття з подвигами міфічних героїв, адже за кожною назвою на карті стоїть епічний сюжет, де надприродна сила змінює сам вигляд нашої планети. Усвідомлення цього глибокого підтексту допомагає краще зрозуміти мислення давніх мореплавців та точний сенс їхніх послань, у яких таємнича Атлантида виступає не просто легендою, а конкретним орієнтиром у безкрайньому океані. Саме через такі епічні перекази згублена Атлантида закарбувалася у свідомості поколінь, спонукаючи шукати матеріальні докази там, де закінчується поетичний міф.
Логічним продовженням цього географічного доказу є сама назва протоки, яка безпосередньо веде нас до 10-го подвигу Геракла, який, за легендою, пробив гору наскрізь, щоб дістатися до іспанських берегів і назавжди з'єднати Середземне море з океанськими просторами. Сам Платон у діалозі Тімей висловлюється максимально чітко, зазначаючи, що прямо перед цим гирлом, яке еліни називають Геракловими стовпами, і лежав цей велетенський острів Атлантида. Філологічний та історичний аналіз тексту не залишає простору для сумнівів, що цим терміном античні автори називали саме Гібралтарську протоку, західну межу тогочасного цивілізованого світу, за якою розкинулася затонула імперія. Навіть фінікійське місто Гадір, засноване відразу за протокою, мало храм, який греки однозначно ототожнювали з цим міфічним героєм, підтверджуючи непохитність цієї стратегічної точки, біля якої колись і вела свою завойовницьку політику на той час могутня Атлантида. Попри наявність чітких географічних орієнтирів та детальних переказів про Атлантиду, головне першоджерело цієї історії приховує в собі таємницю, яка змушує серце кожного дослідника битися частіше. Завжди вражає те, як сильно недосказаність інтригує людський розум, діючи набагато потужніше, ніж найдетальніший і найочевидніший фінал. Наша психіка влаштована так, що незавершені сюжети назавжди закарбовуються в пам'яті, змушуючи покоління за поколінням шукати відповіді та самотужки домальовувати фінал, прокручуючи в уяві події тієї миті, коли головна таємниця, яку приховувала Атлантида, мала бути остаточно розкрита. Цей ефект незавершеної дії перетворює сухі історичні хроніки на захопливий інтелектуальний детектив, де зникла Атлантида стає головним фігурантом, а філософський спадок перетворюється на загадку без розв'язку. Давньогрецький діалог «Критій», який містить найдетальніші описи Атлантиди як могутньої та величної імперії, обривається прямо посеред речення на найвищій точці драматизму. Текст зупиняється на словах, де Зевс збирає богів у славній оселі, щоб оголосити свій суворий вирок атлантам. І після цього рукопис про Атлантиду назавжди замовкає, залишаючи нас наодинці з німим запитанням про те, що саме згубило цю прадавню цивілізацію та спричинило раптову загибель затонулого материка. З погляду текстології та класичної філології, причина такої раптової незавершеності залишається однією з найбільших літературних загадок. Адже досі невідомо, чи філософа наздогнала смерть, чи це був свідомий художній прийом, покликаний змусити людство думати самостійно. Така містична тиша наприкінці праці перетворила оповідь, в якій описувалася Атлантида, з простої повчальної історії на вічний інтелектуальний лабіринт, фінал якого, як і саме розташування, де спочиває Атлантида, кожен із нас продовжує шукати й досі. Отже, чим насправді є Атлантида для нас сьогодні? Пройшовши крізь тисячоліття, у цьому відео ми розглянули найголовніші аспекти цієї величної загадки минулого. Ми переконалися, що Атлантида – це не загублене місто, а величезна імперія, і з'ясували, що початкове джерело історії Атлантиди – Єгипет, а не Греція. Досліджуючи історичні факти, стає очевидним, що атланти не були інопланетянами чи магами, а реальним прадавнім етносом, який використовував у своєму побуті та архітектурі загадковий метал Атлантиди – оріхалк. Нам вдалося детально реконструювати загальний вигляд, макроструктуру та аграрну зону Атлантиди, де колись височили перші в історії триколірні будівлі Атлантиди, що вражали своєю величчю та інженерною довершеністю. Цей цивілізаційний злет демонстрував гігантський військовий масштаб Атлантиди, чия могутність спиралася на унікальне походження та розподіл королівств Атлантиди, об'єднаних у міцну конфедерацію. Ми детально розібрали особливості управління та закони Атлантиди, які тривалий час забезпечували внутрішній порядок та простежили, як розвивалася історія розвитку Атлантиди. Проте, попри ідеальний старт, згодом настав моральний занепад та експансія Атлантиди, що неминуче призвело до трагічних наслідків. Наступна війна Атлантиди з прадавніми Афінами продемонструвала крихкість завойовників перед силою духу.
після чого на імперію обрушився гнів Зевса та природна катастрофа Атлантиди, яка за одну добу поглинула могутню державу. Сьогодні аналізувати цю трагедію нам допомагають прямі вказівки античних географів та конкретні географічні орієнтири Атлантиди, які доповнює глибокий міфологічний контекст розташування Атлантиди, а також сам діалог Платона про Атлантиду, який обривається на найцікавішому місці, залишаючи фінал відкритим. Зібравши всі ці фрагменти докупи, ми розуміємо головне. Атлантида – це не просто загублений у морській безодні острів. Це дзеркало самого людства, величне нагадування про те, якої неймовірної висоти може досягти наш геній і як стрімко все це можна втратити, якщо забути про внутрішню чистоту та поміркованість. Ця історія, що так загадково обірвалася на півслові, залишає нам право на власний пошук і власні висновки, назавжди вкарбовуючи образ, який подарувала світові легендарна Атлантида, у скарбницю вічних таємниць нашої планети. Тому що навіть поховане в безодні часу каміння вміє говорити, якщо знати, як його слухати. І якщо ви готові зазирнути за завісу часу та видимої реальності, то підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб стати частиною нашої наступної експедиції. Адже найтемніші таємниці минулого вже чекають на тих, хто наважиться їх почути.